Коли ти чуєш слово мегаполіс, що уявляєш? Трафік? Задушливий ранок? Метро повне людей у годину пік? Куала-Лумпур або просто КЛ, як кажуть місцеві, не зовсім такий. Він інший. Тут перемішалось усе. Вулична їжа, що пахне карі, бетон і волога, старі дерева, що ростуть між хмарочосами, як нагадування, що все ще живе. Тут немає ідеального порядку, але є ритм. І якщо ти його зловиш, місто почне говорити з тобою. Я провів у КЛ кілька днів. Без гіда і лише із своїм планом на це місто. І саме тому зміг відчути щось справжнє. У цьому відео я покажу тобі не просто красиві місця, а 5 локацій, які є лише тут. Їх не буде в Бангкоку, не буде в Сінгапурі, не буде ніде. Це серце Куала-Лумпура, як я його побачив і прожив. Тож, давайте починати з веж, які всі бачили на фото, але не всі наживо. Ну і звичайно, розпочнемо ми з вами з того, як не з його основної візитки вежі Петронас. Представляєте собі, я ще пам'ятаю цю будівлю, це ще як я ще був маленький, дивився на Discovery, ось позаду вона, ці вежі Петронас, я вам покажу. Ще як я дивився Discovery, коли яких будували, і оці мегапостройки. І от зараз я тут, коло цієї вежі. Тільки вдуматися в це. 452 метри висоти, і це ще було побудовано в 1998 році. Це є найбільша будова в світі, яка була до 2004 року. І ще до цього часу вона залишається найбільшою вежею в світі двійнятами. І це все в Азії. Трішки цікавих фактів про цю будову. Був даний такий дедлайн для здійснення будови цієї 6 років. Тобто за 6 років мали побудувати ось ці вежі. І, в принципі, щоб цього досягнути, вони наняли 2 компанії. Вони наняли компанію одну з Японії, другу компанію наняли з Південної Кореї. Відповідно, вони дали їм завдання, хто побудує швидше. Відповідно, щоб вони між собою змагалися, хто побудує швидше, той виграє по факту тендер для побудування ось такого середнього містка, який з'єднує, власне, ці 2 вежі. Що саме цікаве, цей місток, він хоч і був побудований, але він є на такому специфічному шарнірі, щоб стабілізувати ось там під час вітрів або сильних навантаженнях від вітрів ці 2 вежі. Ось такий от цікавий факт. Ну, а тепер, в принципі, я пропоную піти і оглянути ці вежі зсередини, тому що я все-таки бронював туди квиточок, я його купляв онлайн за 4 дні до того, як я сюди ще приїхав. І коштував він, якщо я не помиляюся, 22 євро. Я купляв на офіційному сайті, резервував це. І подивимось, що пропонує нам ця вежа зсередини. Так, в принципі, зараз знаходжусь на 41-му поверсі, на цьому такому містку, який з'єднує ці 2 вежі. Той, що я розказував, що знаходиться на тих шарнірах. Відчуття немає жодних коливань, тобто воно все-таки досить надійно з'єднано. І, в принципі, тут дається для відвідування цього всього 10 хвилин, цього, мабуть, достатньо, тому що тут нема більш особливо що робити. Ти просто вийшов, окей, цікаво, ти піднявся на цей місток. Круто, подивився трошки довкола, що тут відбувається, і в принципі можна відправитися далі наверх, на саме верх, я думаю, там буде набагато цікавіше, тож йдемо туди. Так, я не помилився, наверху справді цікавіше. Але знаєте, завжди є та сама ложка дьогтю у бочці меду. 10 хвилин на 41-му поверсі на містку – ще окей. Але от зверху лише 15 хвилин, і я цього не знав. І от саме тоді, коли ти хочеш нормально оглянути місто, трохи заглибитись в атмосферу, відчути масштаб цієї вежі, ти ловиш розчарування. Це реально мало, бо місто з висоти – це те, заради чого ти сюди піднявся. А вид дійсно вартий цього. Позаду гори, які додають глибини, а прямо перед тобою ще одна така ж вежа, в точності, як та, в якій ти стоїш. Це викликає дивні відчуття. Подібного я ще не бачив. Ну а головне завдання цієї вежі дещо інше, ніж просто оглядовий майданчик. Petronas Towers – це головний офіс нафтової компанії Petronas. Це так, щоб ви також були в образі. Ну і оскільки моїх 15 хвилин дійшло до кінця, мені пора далі.
Цікавий факт з часом 10 хвилин на 41-му поверсі вам дають, 15 хвилин на 86-му поверсі дають, але у вас потім необмежений час прийти сюди. В сувенірний шоп вас привозять, от, купляй, ще додатково трать гроші. Чесно, трошки обурений тим, що ти платиш 22 євро за вхід сюди. Якби це не є досить мало, порівнюючи, що ти знаходишся в Південно-Східній Азії. І, типу, тобі дають обмежений час, тобі навіть не дадуть, там, наприклад, водички на вході або ще щось. Окей, ладно, про це не будемо, але з іншої сторони, це мало часу, напевно. Ось чому я такий обурений. 15 хвилин. Так ось я ще поки виходив, мені що стало цікаво. Як ми вже знаємо, одну будівлю будувала Південна Корея компанія з Південної Кореї, другу будівлю будувала компанія з Японії. І мені стало цікаво, ми ж тут тільки в одній будівлі. І я питався потім ще працівників, кажу, а з якого, ну от конкретно хто будував ту будівлю, в якій ми були? Ну, типу, відповідно, будувала Південна Корея. Це була будівля номер 2, називається вона. І це було побудовано Південною Кореєю. Так само, як і цей міст на 41-му поверсі, який з'єднує ці дві вежі. Ну і ще цікава особливість цього місця, що на виході з веж вас вже чекатимуть вуличні фотографи, які знають найкращі місця для фотографій тут. Ну а ще де зробити цікаві фотографії, в принципі, навпроти веж Петронас. Я не знаю, типу, тут є ціла куча от ззаді мене фотографів, от тут вони такі люди мають айфони і в принципі тим промишляють. Вони в принципі знають, де зробити гарні, цікаві фотографії. Бо, якби, як ви бачили, там велика кількість людей коло самих веж, де всі фотографуються. Відповідно, я прийшов і питаюся, добре, скільки ти хочеш за фотографію? Він мені каже, одне фото 25 рингіт. Мені не так було цікаво, щоб він мені зробив це фото, мені просто було цікаво, щоб показав спот, де вони всі роблять оці гарні фотографії. Відповідно, я заплатив ці 25 рингіт, а зрештою, щоб ви могли зробити такі ж круті фотки і не платити, я вам зараз покажу локацію. Але перед тим, як я покажу вам це місце, хочу нагадати. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски з подорожей на каналі Travel Code. Ось вежа, ось тротуар. І ось тут, бачите, теж намагаються люди фотографуватися, але весь прикол, що вам не тут потрібно фотографуватися. Ось там, де є синій перехід, ось цей, ось такий синенький. Ось тут стаєте посередині, перед машинами чекаєте, поки червоне світло буде, зупиняться машини. І ось там, де люди фотографуються, бачите, отут. От звідти можна зробити класні, цікаві фотографії. Так ось будете знати цей класний спот, де робити безкоштовно ось ці класні фотографії. Ось, як зараз мені, чи хочеш фото. Тому що отут і звідси погано видно. Бачите, типу є люди, є забори і так далі. А ось там, де люди фотографуються, звідти можна зробити класні фотки. Ну а якщо ви все-таки погодитеся, щоб вам робили ці фотографії і схочете теж заплатити за це, і якщо ви захочете придбати більше, ніж одну фотографію, торгуйтесь. Я не знаю, ну типу, якщо ви хочете за це платити. Тому що 25 рингіт за фотографію ніхто, це і так дорого, почнемо з того, що ви лише сфотографували. А там вам зроблять 10 фотографій, наприклад, я просто через то пройшов і вам говорю, то від вас будуть КТ, і кожна фотографія по 25 рингіт. Ну насправді ти йому кажеш, друже, я тебе куплю лише одну, все решта мене не цікавить. Відповідно, він зробив фотографії, він потратив час, йому також цікаво продати більше. А ти максимум, що можеш сказати, я не знаю. Скажи, я тобі заплачу на 25 більше і будь заберу всі. Або, наприклад, я лише в тебе куплю одну, я все одно йду. Відповідно, більше, чим 100% він на це погодиться. Тому що я також торгувався з ним, щоб знати, як це тут працює. Відповідно, приходите і таким чином можете це сторгуватися. Але знову ж таки, якщо ви подорожуєте не один і вам є кому зробити фотографії, місце знаєте, користуйтесь. Ну а зараз ми йдемо до вежі Петронас, але поряд є ще також до них і парк. Ми йдемо з вами зараз в цей парк, подивимось, що це є за парк.
Ну а ще поки я йду до цього парку, я не можу перестати дивуватися, наскільки зелене місто. От вроді є хмарочоси, і по них ростуть якісь там гілки під самий верх. Звісно, це не ботанічні сади Мілана, типу не настільки гарно, де там построїли, але і в кількості тут того не так, як в Мілані одна будівля, що там, де посадили оці дерева. Тут всюди велика кількість зелені. Це надзвичайно круто. Просто погляньте, що от я бачу перед собою. От я зараз йду в сторону напрямку цього парку ще. Я зараз коло веж Петронас. І от я йду прямо, і от там прямо в кінці взагалі дерева, таке враження, що вони звідкись взагалі з якихось джунглів. Отам. Але вони тут, посеред каміння. Так само там, на стріхах, бачите, теж. Тут це про те, що я говорив, що сидить, типу, такі от вертикально от цей, і там теж куча всяких рослин. Зелено повсюди. Це дуже класно в цьому місті. Я добрався, в принципі, до цього парку, який є рівно зразу навпроти веж Петронасів. Я не знаю, просто приємне місце, велика кількість людей, багато кількість людей з дітьми приходять віддихнути і прикольно, знову ж таки, звертаю увагу, що тут досить зелено. Класно. В принципі, що я чудуюся, парки, типу, всі зелені, як правило. Але мається на увазі, що тут реально, круто. Взагалі в місті є багато що, чого можна подивитися, але просто якщо ви вже тут, коло близнюків Патронаса, то, в принципі, я не знаю, відвідайте цей парк, прогуляйтеся тут трошки. Тут велика кількість людей, тут тіньок, тут не жарко, тут фонтани. Тут класно, просто прогуляйтеся. Чесно, просто в кайфі йти в сторону від людей, довкола нема нікого. Ти сидиш з отаким виглядом. І от вроді звичайний центральний парк міста. Ну так, є вигляд на вежі Петронас, красиво. Але і попри це, я тут знайшов ще декілька особливостей. Ще один такий цікавий нюанс на рахунок цього парку. Тут, от зараз ви побачите, ззаді мене біжить дядько. Бачите, коротше, в парку зроблені спеціальні бігові дорожки. Ось бачите? Вони спеціально такі, я колись бігав, я знаю, вони спеціально такі прорезинені, спеціальна бігова дорожка положена по парку, щоб люди могли бігати і не забивали ноги об бетон. Це цікава особливість. Коротше, ні в одному парку, де б я не гуляв, я ще такого не бачив. А тут це є. Це цікаво, це круто. От, парк для людей, які люблять бігати. Офігеть. Такі люди деякі просто ходять, потім не знають, що там люди бігають. А їх бігає тут достатньо. Нічого, але, це круто. А ще той факт, що тут велика кількість місцевих і, мабуть, і туристів з дітьми, які приїжджають, яким треба якимось чином дітлахів вигуляти, провести з ними якийсь класний час. Тут є ось такі майданчики, де діти гуляють. А ще, що прикольно, тут є такий дрібненький басейн, де є просто вода, де дітлахи просто можуть видати всю свою енергію, щоб прийти додому і спокійно поспати. Це теж така унікальна фішка, яку я бачив лише поки що в Куала-Лумпурі зі всіх міст, де я подорожував. І знаєте, прямо під самими вежами в цьому парку є от такий басейн. Так, він мілкий, але повірте, при цій спеці, яка тут тримається постійно, це саме те, що треба для цих дітлахів. Прикол, а ще в цьому парку існують дерева, на яких ростуть рамбутани. Я в принципі, їх тут ніде не бачу. Може, на них не сезон, я не знаю. В общем, цікавий нюанс. Я тепер знаю ще, як виглядають дерева, на яких ростуть рамбутани. Щось мене трошки понесло вже трошки не туди, з тим парком, з тими деревами, з тими рамбутанами, як ростуть. Загалом дане відео би мало бути лише про те, що варто побачити в Куала-Лумпурі, точніше 5 основних визначених місць, які варто побачити в Куала-Лумпурі, які є тільки тут. Тож, і особливо, якщо ти тут перший раз. Тож не будемо більше зациклюватись на цьому парку, хоча він крутий і він поряд з Петронасами. Ми з вами переходимо до наступної пам'ятки, яку варто відвідати в Куала-Лумпурі. Друга локація, яку точно не можна оминути, це Бату Кейвс. І от тут зовсім інший Куала-Лумпур. Без хмарочосів, без скла, без бізнесу. Зате і своєю атмосферою, і армією місцевих макак, які впевнено вважають це своєю територією. Тут найбільша у світі золота статуя богу Моруга, 272 кольорові сходинки і самі печери, де знаходиться одна з головних святинь індуїстів.
Ну і звичайно, як собі можна представити от Куала-Лумпур без пещер Бату? Я не знаю, взагалі, хто би міг подумати, що найбільша індуїстська святиня знаходиться взагалі поза межами Індії. Це є такі вапнякові печери природні, і що тут, які цікаві факти потрібно знати. По-перше, саме перше, що вражає, це ці кольорові сходи, які ведуть прямо на саме верх до цих печер. Їх є 272, я думаю, що підйом буде не досить легкий, але перевіримо це. А ще те, що при вході нас зустрічає статуя богу Муругу, це є син Шиви, і вона покрита повністю золотою фарбою. Скажу ще декілька слів про цю статую. Вона не просто прикраса на вході. Це Муруган, індуїстський бог війни, син Шиви. Його вважають захисником добра і переможцем над демонами. Особливо його шанують тамільські індуїсти. І Бату Кейвс для них святе місце. Ну а тепер, коли ви вже знаєте цей загальний факт, можна підніматись і в саму печеру. Ну що, перші сходинки я пішов. Подивимось, наскільки це тяжко, 272 сходинки. Скажу так. І піднявся всього зовсім трішки, а ноги вже підзабились. Коротше, нелегко. До речі, тут також постійно велика кількість мавп, я їх не дуже люблю насправді. От. Але що потрібно знати, зараз розкажу. Завжди тримайте при собі всі свої речі, рюкзак майте закритий. Дивіться, щоб вам не вкрали окуляри. Не агресуйте, не провокуйте їх. От. І одне з дуже важливих речей – не дивіться їм в очі. Як тільки ви їм дивитеся в очі, вони це сприймають як агресію. І вони будуть нападати. Відповідно, якщо не нападуть, поцарапають, вкусять, вам потім треба буде велику кількість уколів в живіт, ще якихось таких. Так що саме через те я, мабуть, і не люблю їх і намагаюся бути обережним з ними. І те ж саме раджу вам. Ну а ще, так як ви бачите, ззаді мене велика кількість цих мавпочок, вони мають дітей. Вони можуть захищати своє потомство. Тож, не агресуйте, не нападайте, не провокуйте. І все буде добре. Ну так як я запеханий, можна зрозуміти, що я вже піднявся на самий верх. Фух. І ось так виглядає вхід в самі пещери. В самих пещерах насправді набагато комфортніше, ніж на вулиці, але запах такий, знаєте, трошки не дуже приємний, якось отак. Але саме явище, і що це створила природа і ці всі вапнякові пещери, це потрібно побачити. Саме зараз я взагалі абсолютно не жалію, що я сюди піднявся, тому що от переді мною відкривається ось така пещера. В самій печері є ще одні сходи, і вони ведуть до ось цього храму. Це головна святиня Бату Кейвс. І признаюсь чесно, заходити всередину я не став. Було якось некомфортно. Відчуття, ніби я тут чужий. Чужий серед цієї релігії, цієї культури. Тому я просто залишився спостерігати, дивився на саму печеру і реально дивувався, як таке могла створити природа. Воно якесь таке, як пофарбоване, таке враження. Воно на дотик прям гладке-гладке. Це реально те, що от вони пофарбовані, я не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, щоб воно не обвалювалось лишній раз і так далі. Так само ось тут і така висить здоровацька сосулька. Вона теж таке враження, я не знаю, як будто пофарбована, щоб воно не обсипалося або що, я не знаю. Хто знає, пишіть в коменти. Тому що в реальності, бачите, там, де не можуть добратися люди, по ідеї, от вони всі такі, ті скелі, вони от заросші мхом повністю. Провівши ще трохи часу тут, я вже збирався завершити огляд Бату Кейвс. Але коли вийшов із головної печери і прямував до виходу, я натрапив на ще одну, про яку до цього навіть не чув.
І чесно кажучи, мені здалося, що їх дуже легко пропустити. А це було би прикро, бо ця печера зовсім інша історія. Тут такий цікавий вхід насправді. І проходиш. Ой, тут прохолодно. Реально прохладно, класно. Я дійсно тішився цій прохолоді, бо в попередній печері було реально душно. Велика вологість і спека, а тут зовсім інше відчуття. До речі, на відміну від тамтої пещери, вхід там був безкоштовний, ти міг пройти основна пещера, але в цю пещеру конкретно сюди треба заплатити за вхід 15 рингіт. Ну йдемо так дивитися, що тут цікавого є. Вже на перших кроках тебе зустрічають десятки скульптур. Не просто як прикраса. Вони розповідають історії. Сцени, які розгортаються перед очима, ніби кадри з фільму, а гігантська постать, що лежить на боці, одразу привертає увагу. У мене вона викликала асоціацію з Гулівером, який потрапив в країну ліліпутів. Але насправді це сцена з Рамаяни, стародавнього індуїзького епосу. Це демон Равана, переможений і повалений. Навколо нього сцени боротьби, молитви, жертвоприношень і духовного шляху. А далі ще більше. Скульптури, які розповідають про життя святих, про війну добра і зла, про шлях праведника. Кожна сцена – це фрагмент великої легенди. І особлива частина – синя зала. Вона контрастує з усім попереднім. Темна, але підсвічена зсередини. Мені вона здалась майже астральною. Але що саме тут намагалися показати, я чесно так і не зрозумів. Але якщо ви знаєте, напишіть мені в коменти, цікаво буде почитати. І от коли здається, що вже все побачене, як ви думаєте, що стається далі? Правильно, тебе чекають ще одні сходи. Їх, як виявилося, в цих печерах досить багато. Ну, типу, вилізти я виліз. Але знаєте, що я зараз роблю? Знімаю взуття. Того, що піднявшись наверх, тут потрібно, щоб зайти всередину, зняти взуття. А так як це пещера, то сюди вода. Велика ймовірність, що мої білі шкарпетки потім треба буде викинути. Ну, раз я вже піднявся по цьому, так давайте вже в ту пещеру сходимо. Вау. Не знаю, насправді мені ця релігія така досить трохи далека. Я не знаю, мабуть, це хтось досить важливий сидить наверху, там медитує. І навпроти тут, я от зараз покажу, як це виглядає. Бачите, є ось такі от перше виставлені якісь як деревця, квіточки. І ось такі місця, де люди, певно, теж сідають і разом з ним якимось чином медитують. А, і да, і весь час время ти ходиш босий. Вже я знайшов кусок пещери і чомусь я вирішив, що сюди можна лізти, і це добре рішення. Но мені так не здається. It's like we're going around. Так, а тут ще мокро, слизько. І в одній руці камера. Опа. Так. Коротше, не треба сюди лізти. Але знаєте що? Таким чином ближче добрався до ось цього. До ось цього буде. Це був цікавий квест, я там підслизнувся, здерся, подерся. Коротше, слизько, тут сюди вода. В одній руці камера, коротше, це було максимально незручно. Я думаю, що тут є набагато простіший шлях з іншої сторони. І зараз я ще туди попробую глянути, раз я вже тут. Значить так, зараз вам покажу. Якщо ви хочете піднятися до ось цього їхнього бога поближче, я не знаю для чого вам це, але я чомусь побачив зовсім іншу пещеру і, звісно, мені туди захотілося полізти.
Ну, вам туди лізти не варто, я вам зараз поясню чому. Ось тут бачите, де люди зараз вилазять, сходять. Ви сюди зможете туди також і піднятися. А я піднявся, я зараз вам покажу, як це було. Можна було би спокійно от сюди набагато легше пройти. А я був ось тут, я показував, де медитують. І пішов туди всередину. Пішов сюди в кінець. І побачив ось тут там таку дирку в кінці. Ну і, звісно, що я зробив? Типу, ніщо інше, як я туди взяв і поліз. Здер всі ноги, підслизнувся, чуть не розбив камеру. Ну, коротше, і все лише заради того, щоб довкола пройти ось цього святого Будди, хто він там, не знаю. Ліпше б я тут залишився медитувати. Але признаюся чесно, конкретно ця пещера всередині вийшла, мені виглядає набагато цікавіша, ніж та основна. Тобто тих 15 регіт насправді це не так багато, це є скільки? 3 євро орієнтовно. Так що рекомендую вам сюди зайти. Ще одне обов'язкове місце для відвідування в Куала-Лумпурі – це є Джелан Халонг Найт Маркет. Це щось дуже подібне до всяких таких нічних ринків, які знаходяться там в Таїланді, але це є в Куала-Лумпурі, він такий досить специфічний, тут є велика різна кількість страв з різних культур, китайська, індійська, малайська їжа. Зараз будемо йти і все розглядати тут, що тут є, і як це виглядає, і як це смакує. Я йшов і розглядав різні прилавки. Було дуже багато фруктів, зрештою, як і всюди в Південно-Східній Азії. Також ціла купа шпажок в азіатському стилі, морепродукти, різне м'ясо і ще всяка незвичність. Такий цікавий Вуконг позаду мене. Ось це взагалі це унікальний ринок, тому що тут всяка різна кухня, тут і непальська, пакистанська, індійська, китайська, тайська, ціла куча різних людей, ціла куча різних змішаних культур. Цей ринок реально обов'язково варто відвідати. Я думаю, що ми зараз ще до чого дійдемо, що я щось буду все-таки цікаве купляти і пробувати, і будемо дізнаватися, яке це на смак. А отут я завис над чимось, що виглядало як маленькі повітряні кульки. Це паніпурі – хрусткі рисові кульки, всередині картопляне пюре з овочами, а зверху гостро-солодкий соус і ще щось дивне рідке. Виглядало це цікаво насправді, але от щоб спробувати, я якось таки і не наважився. Ось так це виглядало приготування страви національної кухні мішаного там Бангладешу, Непалу і Індії. Тобто от такого плану. Ось такі цікаві шарики. Я не знаю, що це, але це виглядає цікаво і смачно. І попри все різноманіття, що я там бачив, зрештою я зупинився в одному з місцевих ресторанів. Замовив кілька різних страв і вирішив розпочати з простого сатей. Я мав мікс. Курятина, яка насправді не здивувала нічим новим, і яловичина, яка була пересмажена і досить жорстка. Але от остальні страви – це було щось зовсім на іншому левелі. В супі рисова лапша, в супі курятина, в супі якась непонятна трава. Це прям ямі-ямі. Я серйозно. Ну, цей супчик однозначно, якщо ви тут будете і попадете якимось чином в цей заклад, типу, я би вам рекомендував. Ну, мені дуже сподобалось. Добре, до супчика ще повернуся. Секунду, бо я засмоктав лапшу так, що весь заляпався. І ще якась тарілка є така велика, непонятна. Це сюди. Так, курочка, цибуля, різні спеції, травки, соус.
Уля-ля. Я серйозно. Це все дуже смачно. Переходьте на ринок, пробуйте ці страви. Не бійтеся щось експериментувати, місцями замовити щось нове, особливо, що ця страва недорога. Але, блін, це все дуже смачно. Коротше, ось заради чого треба приходити на цей ринок. Знаєте, ще одне обов'язкове, мабуть, для відвідування місць в Куала-Лумпурі, вже після того, як ти побачив його з висоти веж Петроноса, після того, як ти побачив самі Петроноси, після того, як ти вже відвідав оці Бату печери, обов'язково варто відвідати один з його скайбарів. Того, що вечірній експіріанс на даху колишнього паркувального місця для гелікоптерів просто посеред всіх інших хмарочосів ти маєш бар. Я не знаю, чому чути музику на задньому фоні. Це такий, знаєте, лаунж тип бару, де ти можеш прийти, сісти, розслабитись, випити пива, і навколо тебе гарно підсвічені всі хмарочоси довкола. Мабуть, коли ти піднімаєшся на одній з самих високих хмарочосів в Куала-Лумпурі, ти не відчуваєш цієї атмосфери все так. Але коли ти не на найвищій точці, а якраз десь так трошки от в їхніх дахівках всіх остальних хмарочосів, це зовсім інша атмосфера. Тобто, коли ти не над тим, а коли ти якраз в тому. І це є унікальна атмосфера. До речі, на рахунок цін по вартості. Наприклад, конкретно в ось даний скайбар, я десь тут напишу назву, який називається, вхід коштує, тобто ти купуєш квиточок коштує 100 рингіт. 100 рингіт – це орієнтовно 22 євро, мабуть. І в цей квиточок, власне, входить 2 напої. Тобі дають ось такий квиток, тут, до речі, є перелік, все, що ти можеш вибрати. Це може бути вино, це може бути якийсь коктейль, там, який ти вибереш, все може бути пиво в випадку. Тобто в тих 100 рингіт, в тих 22 євро в тебе включені 2 напої. Також, в принципі, тут можна замовити щось і перекусити. Тут можна замовити там, картошку фрі, можна замовити піцу. Вибачаюсь, дуже спраглий. Так от, ти можеш і щодо цін. От я замовив піцу, і піца, в принципі, тут не так вже дорого по відношенню до того, скільки ти вже заплатив за вхід. Піца коштувала 32 рингіта. Я не знаю, я не впевнений, чи 32, певно, я зараз десь ставлю кадри з меню, щоб ви теж могли орієнтуватися, скільки можна потратити в цьому барі, щоб провести тут час в такій от класній, цікавій атмосфері. Ну, в принципі, а ще в нічний період просто це є ідеальна, просто супер крута фотозона. Представте собі, що ти ходиш, все підсвічується, ось ці всі хмарочоси, ось там є телевежа, ззаді є Мердака Тавер. Тобто ти знаходишся в оточенні всіх самих основних хмарочосів Куала-Лумпура. Ну і як бонус, виявляється, що Мердека Тавер починає блимати, наче Ейфелева вежа, рівно о 9-й. І це красиве завершення вечора. А тепер переходимо до останнього місця, яке точно варто побачити в Куала-Лумпурі. І що найцікавіше, воно має ще більший символічний сенс, особливо для самих малазійців. Та куди більше значення для малазійців має площа, на якій я зараз стою. Саме ця площа – це є центральна площа Куала-Лумпура, називається Мердека Сквер. І саме тут, в серпні 1957 року, був піднятий малазійський прапор. Вони звільнилися від британського колонізаторства. І саме ця подія зробила цю площу національним символом і гордістю. Ну а зараз це просто простір у центрі міста. Але для місцевих це як серце нації. І що найцікавіше, це, мабуть, єдина площа, яку я пам'ятаю, де не бетон, не плитка, а справжній трав'яний газон. Чесно кажучи, такого я ще ніде не бачив. І
Що би хотів на завершення сказати? Загалом, за весь час, що я провів в Куала-Лумпурі, а саме зараз, конкретно на цій площі, я можу стверджувати те, що Куала-Лумпур дивує своїм вмінням поєднування старовини і сучасності. І конкретно на цій площі, площі Незалежності, Мerdeka Square, де я зараз знаходжуся, це дуже чітко видно, де є довкола мене ще епоха колоніальних будівель, які були тут ще залишилися, на фоні сучасного міста. Тож, я щиро надіюся, що вам сподобалося моє відео про Куала-Лумпур. Я також бажаю вам відвідати це місто. Це місто дуже класне, дуже круте. Буду радий, якщо ви залишите якийсь коментар. Це мене буде мотивувати на створення нових відео. Підпишитесь на канал і поставите лайк. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному місті. Всім пока!